Я буду чуть-чуть розказувати про IT. Якщо щось непонятно, там смішне. Просто. Так. Дякую, дякую. Це моє чик-чик. Значить так, дивіться, мене звати Віталік, я айтішник, і повна назва моєї професії звучить як інженер-розробник програмного забезпечення, скорочено задрот. Та, ну, дехто думає, що айтішники задроти, є такий стереотип. Не буду спорити, просто скину вам ссылку на свій GitHub, де я все пояснюю. Дивіться, але, ну, як і будь-яка інша професія, професія айтішника накладає певний відбиток на людину. От я недавно їду в ліфті, і підсів до мене якийсь старший мужик, ми такі їдемо, він каже, живеш тут? Я кажу, та. Він каже, айтішник? Я думаю, в смислі айтішник? Ну, що він взяв, що я айтішник? Я не вводив свій поверх в двійковій системі, там, не пропонував йому купити долари, у мене не було рюкзака, join professionals, я не знаю. Як він знає, що я айтішник? Ну, мені просто обідно, з іншими професіями нема такої штуки. Ну, нема такого, що їде п'яний чувак на джипі і всі такі, а, депутат. Може бути священник або блогер, ну. Непонятно, непонятно. Працюю з дому, і в мене вдома і офіс, і дім, ну, і що саме головне, срач. Ну, я такий думаю, блін, треба зробити, як всі нормальні айтішники, купити собі робот-пилосос. І тепер в мене ще більший срач. Що ця коробка від нього, інструкція, кабеля, ну, просто жесть. Я коли почав працювати з дому, мені треба було там певне обладнання, там камера, роутер. Ну, я, коротше, приніс це додому з офісу, і мені не вистачило кабеля від роутера до камери, тому в мене камера стояла на штативі в спальні. І приходить до мене жіночка перевіряти показники лічильника. Така дивиться камера в спальні, каже, та що я буду розуватись? Скинути мені фотку. Ну, я вирішив підіграти, кажу, можу вам і відео скинути. Ну, коротше, з газом проблем нема тепер. Але, ну, знаєте, айтішники — це не тільки про роботу, це і про відпочинок. Я дуже люблю тусити. От недавно ходив на вечірку в стилі 90-х. Думав, куплю долари по 5. Але ні, просто музика, просто музика. Ну, але нічого, послухав Брітні Спірс, Емінема, познайомився з двома лишками, щоб, так би мовити, повністю насолодитися тим, що було зроблено в 90-х. Та, і... Поняли. І дуже любимо тусити. І от є стереотип, що айтішники багато заробляють, але айті-фірми ще більше заробляють. І це можна побачити, якщо прийти на айті-корпоратив якийсь. От, коли ви приходите, і, наприклад, це якась тематична вечірка, ну це просто жесть. Там не тільки тематичні, наприклад, костюми, там і напої, і їжа, все тематичне, коротше. І в нас недавно прийшов лист, що організовується тематична вечірка в стилі вікінги. Ну і зважаючи на те, як це все роблять реалістично, я просто боявся, що ми після 12 години підемо бити християн. Так, але тематично віддихати це вже типа зараз модно. Але мені здається, що не за горами той час, коли, наприклад, і почнемо тематично працювати. Наприклад, зранку приходить твій шеф і каже: «Значить так, сьогодні працюємо в стилі 60-х. Замість комп'ютера рахівницю і замість мозку партбілет». Або на будові приходить прораб і каже: «Так, криш, сьогодні не бухаємо». І всі такі: «А, ми поняли. Працюємо в стилі 30-х років в Америці, сухий закон». А той такий каже: «Ні, просто не бухаємо, бля, подивіться, що ви набудували, у нас одної стіни нема». А перед тим нам прийшов лист теж, і там було типа тімбілдинг. І там було опитання, як би ви хотіли провести свій тімбілдинг: лазертех чи пейнтбол? Ну, я такий, блін, мені 35 років, де варіант рибалка? Ну, там, якісь вечорниці, я не знаю, просто посидіти вдома. Ну, я, коротше, написав, що я не буду на тімбілдингу. І мені пишуть, в смислі не будеш? Це ж для вас зроблено, щоб ви якось більше здружились з командою. Я такий кажу, ну, я правильно розумію, щоб ми здружились, нас заставляють стріляти один в одного? Ну, це дуже странно. У мене минулого року співробітник 4 рази вбив шефа. Ну, його потім рік відпустку не пускали. Але там він сам винен, якщо чесно. У нього вже патрони закінчились, він в рукопашку пішов. Так, ще є стереотип, знаєте, про айтішників такий, що їм легко знайти роботу. Ну, і це частково правда. От мені недавно HR з одної компанії пише, але пише не в Skype, не в LinkedIn, не на пошту, а в Telegram. Ну, а Telegram — це не то місце, де я хочу говорити про роботу. У мене там купу всяких смайликів, мемчиків. Ну, і вона мені пише зарплату, яку вони мені готові заплатити. Я хотів поставити сумний смайлик, а відправив кота: «Йой, найбуду».
Да. Ну просто що далі? Далі будуть пропонувати вакансії, будуть в сторіс відповідати, типу, о, ви мені прислали вогонь, вам сподобалась моя сторіс. Яка сторіс? У нас вакансія кочегара, цікавить? Так, і на завершення хотілося б процитувати класика. Ти знаєш, що ти айтішник? Ти знаєш про це чи ні? Айпішка твоя статична, очі твої сліпі. Всім гарного вечора, дякую. Ну що, як тобі відосик? Якщо сподобався, підпишись на канал, постав лайк. І, до речі, цей, там внизу є силочка, можеш пушнути на неї, закомітити донатик, щоб пацики по процесах не просідали. Ну і залишайся з нами, у нас багато відео і скоро будуть ще нові.